Генерал-полковник Олександр Лапін, що командував угрупованням російських військ «Центр» в Україні, знятий з посади. Таке з власних джерел повідомляють одразу кілька видань. Під час Великої війни Лапін керував наступом на Луганщину і отримав звання Героя Росії за захоплення Лисичанська. Офіційного підтвердження усунення Лапіна немає. Та крім цієї відставки, британська розвідка говорить про те, що з 5 генералів, які керували нападом на Україну, замінено вже 4. А українська повідомляє про масові звільнення і навіть арешти серед російської військової верхівки. Провали на фронті змушують Путіна шукати винних, і приховувати це дедалі складніше. Хтось має когось замочити, хтось має когось об'явити виновником всіх поражень і нещастя, або генералы Путина, поскольку он действительно их подставил, поставив перед ним абсолютно невыполнимые задачи и не обеспечив необходимыми ресурсами. Похоже, что Путин начал готовить эту операцию, дело над генералами. Уперше в публічний простір внутрішньовидова гризня у Кремлі випливла на поверхню на початку жовтня, коли Збройні сили України з ганьбою вигнали російські війська з Лиману. Очільник Чечні Кадиров та власник ПВК «Вагнер» тоді нещадно пройшлися по військовому командуванню. І найбільше перепало саме Лапіну. Я не можу мовчати про те, що сталося в Красному Лимані. Обороною цієї ділянки керував командувач Центрального воєнного округу генерал-полковник Олександр Лапін. Прикро не те, що Лапін не здара, а те, що його покривають на горі керівники в Генштабі. Учора парад в Ізюмі, сьогодні прапор в Лимані. А завтра що? Експресивна заява Кадирова зовсім не в моєму стилі. Але можу сказати, Рамзане, Красунчику, Смали, усіх цих пришелепків з автоматами босяка на фронт. І якщо Кадиров все-таки помітна, хоч і одіозна політична фігура в РФ, то принизлива критика від бізнесмена без жодних політичних посад стала просто ляпасом російському генералітету. Та воєначальники прийняли його смиренно, адже нині Пригожин, так званий кухар Путіна і господар ПВК Вагнера, в неабиякому фаворі у Кремлі. Пригожин і активність Пригожина і Кадирова – це якраз свідчення дефрагментації російської влади. Це пов'язане з неудачами, які бачить Путін на фронті. І Пригожин, мабуть, йому обіцяє таке диво яке. Знаєте, як у Гітлера останній рік перед, точніше півроку після, до кінця війни було у всього оточення було надія на таке вундервафе, да? Тобто якась зброя, яка вирішиться так. І справді, на тлі провальної російської кампанії та жалюгідної мобілізації Пригожин, що самозабутньо агітує зеків воювати в Україні, виглядає ефективним менеджером. Людина смути, людина, яка не боїться крові, так, людина, яка має ресурс, військовий, медійний має ресурс, так. Урка, який готовий до ризику. Така кримінальна структура, вона в деяких випадках може діяти більш ефективно, ніж армія. Нині ж бізнесмен дедалі більше світиться у російській політиці. Ось напередодні закликав заборонити в країні YouTube та визнати Google небажаною організацією. При цьому завзяття Пригожина з одного боку обнадіює та заспокоює Путіна, а з іншого акумулює обурення військових і пришвидшує імовірний переворот у Кремлі та крах його господаря. Чоловіки підчиняються тобі, коли ти сильний. Це абсолютно цинічна публіка, вони вважають тільки силу. А якщо тебе б'ють на всіх фронтах, якщо у тебе твої собственні підчинені виходять у тебе із підчинення, ну ти вообще, слушай, зачем ти нам нужен? Погодів, що коїлось у в оточенні Гітлера в останні там півроку, рік агонії Рейху, абсолютно те саме. Є особисте керування фронтами і з часті зміни генералів, які щось обіцяв, хтось ще не обіцяв, і думаючи, що щось це змінить обстановку. Тобто агонію тоталітарного режиму ми бачимо, в принципі, вже зараз. До Великої війни позиції кремлівського диктатора здавалися непохитними. Тепер же, навпаки, невідворотним виглядає його кінець. Відкритим лишається хіба що питання, хто матиме достатньо ресурсів, щоб ухопити владу у Росії після Путіна. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Сьогодні у нас...